цегла ці від порту, взагалі від того, як Роттердам стоїть на воді, і від архітектури, не дивлячись на те, що після війни ми знаємо, що це місто було зруйноване, але його відновили, і ми, ну, нам дозволено робити пробіжки і дивитися вікно автобуса на Роттердам, то те, що ми бачимо, це максимально круті архітектурні ансамблі і дуже цікаве дизайнерське рішення, якась така сучасність в поєднанні з природою і ми в заході взагалі від такого явища, як Роттердам. Ну, ми відчуваємо шалену підтримку від мікрофонів. Дякую. І взагалі дуже багато з України нам пишуть, підтримують нас, тримають за нас кулачки і вірять в нашу перемогу.